35-річний хмельницький доброволець Віталій Присяжний помер 11 листопада в київській лікарні від отриманих на фронті поранень, розповідає співробітниця його матері Наталія Процюк. Коли ми дізналися про його важке поранення, теж сприяли тому, що він потрапив в лікарню. Але, на жаль, доля неблаганна, і незважаючи на всі зусилля і наші спільні молитви, шансів у нього вижити було дуже мало. Дуже важкі були поранення, і повірте, що київські лікарі запевняли нас, що вони роблять максимум. Але вже коли зрозуміли, що третя доба і, на жаль, позитивних змін немає, динаміка була до негативного, тож, на жаль, Віталія не стало. Мати загиблого героя – працівниця комунального підприємства «Електротранс». Підтримати її прийшли співробітники. Глибоке співчуття, втрата сина – це наш герой, наша гордість. На жаль, що дуже зарані він пішов з життя. За словами Наталії Процюк, колеги співчувають горю матері, яка мала двох синів-захисників та втратила одного з них. Не побоялася, не сховала, не переховала, а навпаки підтримала їхню ідею і бажання йти захищати нашу державу. Ми допомагали, чим могли, підтримували коштами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. То, що мама втрачає героя, це насправді страшно. Ще 2 місяці тому ми оновлювали форму, сподівалися, що будемо спільно святкувати перемогу, але, на жаль, сьогодні ми на страшній церемонії, коли втрачаємо героя. Вічна шана і пам'ять, і подяка батькам за виховання сина. Перед труною солдата несли весільне дерево і коровай. Віталій Присяжний не встиг одружитися. В останню дорогу героя проведжали навколішки. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.